наше сердце гинекологическое, это стойка лапароскопическая, это тот стул, который мы получили буквально. До этого сколько? 50 лет. А я могу показать, он появился, его раритет. Я пришла в 80-м году, я тут старожил, я живу тут с 80-го года, не меняю. Вже сьогодні у відділенні стоїть новенький пристрій, а разом з ним – оновлений апарат штучної вентиляції легень та прилади моніторингу стану пацієнта. Спасибо, що є такі люди, яким не безразлична судьба лікарні, наші проблеми, тому що, як ви бачили, багато обладнання не обновлялося вже багато десятиліття. Приобретення всього цього обладнання дозволить оказувати допомогу і на більш високому, на більш якісному рівні. В першу чергу це відразиться на здоров'ї наших пацієнтів. Також у першій міськлікарні з'явилися два новенькі електрокардіографи. У консультативному центрі раніше працював старий, менш функціональний. Тепер фахівці зможуть виявити інфаркт міокарду навіть на ранніх стадіях, аби вчасно надати допомогу пацієнтові. А до лабораторії придбали сучасний мікроскоп з новою покращеною оптикою. Тепер медики зможуть виявляти туберкульозні палички у біоматеріалах навіть на початковій стадії хвороби. І навіть вже мають результат. Очень важно обновление оборудования для того, чтобы молодежь уже учить на более новых аппаратах работать, дать им более новые методики. Ну, старые уже уходят в прошлое. Здесь абсолютно новая уже оптика, гораздо улучшенная. Конечно, качество повысится. Вот у нас вчера был уже положительный результат, причем очень малое количество. Но пациент был выявлен вовремя и переведен в тубдиспансер. Виділення субвенції на оновлення обладнання у лікарні домігся криворізький нардеп Костянтин Усов. Парламентар щиро дякує медикам та вибачається перед ними за роботу в умовах, які не відповідають вимогам часу. Ця допомога тим людям, які насправді допомагають кожному з нас, в підсумку. Наші лікарі нас рятують. Ми повинні допомагати їм нормальними умовами праці, нормальним обладнанням, нормальним устаткуванням і нормальними обставинами, в яких вони працюють. Це наша робота. Нагадаємо, завдяки ініціативі Костянтина Усова нове медичне обладнання отримала і Тисячка. Йдеться про ангіограф, призначений для складних операцій на судинах. Нагадаю, буквально днем раніше Костянтин Усов повідомив, що не збирається знову йти до Верховної Ради. Однак продовжить роботу у Кривому Розі. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко. Перший міський.